Елена Валерьевна, еще один вопрос по поводу ситуации с ГШС и закрытием школ. Расскажите, пожалуйста, как движется этот процесс, какая будет реакция департамента? Що буде робитися? Ну, якщо уважно послухати, що сказала директорка департаменту юридичного на апаратній нараді, вона сказала абсолютно правильні речі. Позови на закриття ми отримуємо регулярно. Тобто це не сьогодні виникло, це було і минулого року. І ті вимоги, які аргументують для закриття закладу освіти, на нашу думку, є абсолютно недостатніми для закриття шкіл. Тобто ми виходимо в зали судових засідань, маючи свої аргументи. Наведу приклад. Ну, наприклад, давайте візьмемо 22-ту чи 71-ту школу, яких на момент перевірки ще закінчували встановлення системи протипожежної сигналізації. Сьогодні ця сигналізація завершена, тобто коли до суду ми приходимо з готовими документами і бачать, що ці зауваження вже ліквідовані, заклади освіти не закриваються, звичайно. Тому батькам нема чого переживати. З усіх тих закладів, які сьогодні ми бачимо подані до суду, всі основні зауваження, які були у ДСНС, виконані в повному обсязі. Тому я думаю, що ми можемо не хвилюватись, школи будуть працювати. А в яких нарушеннях йшла річ, крім пожежної сигналізації? Були зауваження щодо недостатньої кількості засобів захисту органів дихання. Мова про протигази. Ми, звичайно, розуміємо, що є певні вимоги закону про пожежну безпеку, але, відверто кажучи, з цим пунктом, ну, важко погодитись логічно, тому що протигази діти у разі будь-якої незвичайної події не вдягають. Тобто це просто вимога, яку ми виконуємо, тому що вона прописана. Крім того, купити їх дуже важко, бо випускаються вони за межами нашої країни. І, на нашу думку, цей пункт виконувати, ну, достатньо складно. Ще були приписи, які стосувалися внутрішніх систем водопостачання. Вони цілком були слушні, і ми їх виконали. А от що стосується пожежного водогону всередині школи, то за новими нормами він має бути у вигляді гідранта за територією закладу освіти. Тобто в самій школі його може не бути. І з цим ми також або сперечаємось, або доводимо свої логічні якісь речі. Звичайно, що дуже приємно, в нас немає позовів, які пов'язані з порушеннями, які були ще 6-7 років тому. Це шляхи евакуації, які захаращені, це обшиті вагонками шляхи евакуації, це закриті решітки на вікнах. Тут не зайвим ніколи є пильнування, бо решітки на вікнах є, але під час уроків вони мають бути відкритими. І ми це контролюємо, і якщо і батьки будуть це перевіряти, це також дуже добре.